Hans Norby. Och jag var så här kommit. När skinkan blev pustig av beskänget på sin pusta. Jag har några krakar i utrådet, där mot att ge på skaltsånen. Jag heter inte Hanka, jag har inte Hanka. Я прошу розмови по-польську, бо язик польський, язик панський. Все слово починається на пан. Пан Тофіль, пан Чоха, пан Ама. Зрозуміло. Пан Ос. Прошу. Я хотіла сказати, який у пана пригоже нос. Але ж, польський язик для мене затяжки. Давайте мені потанчу. Може, то, що поспіває ще? Кристиан, спойте. Cloud to God in the highest heaven. Cloud to God on high. Glory to God on high. Peace on the earth. We bring good news of great joy. Jesus is born today. Батлейку поглядів, а тому, хто було цікаво, нехай покладе рошик у тарілку. То справа. Справа сама. Бувайте ще здорові, як грибки барові. Живіть багато і щасливих вам святів. А тепер там нещо вам святий Миколай може сказати. Як ви їздите, ми поміж тепер святом святого Миколая і колядами. Вже святий Миколай хоч бив, але їм знову до нас завітав. Children will be getting presents. So they should come here when they one by one. The first present is to Janko. Yeah. Next present for Vito.
Never.